Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція. Конституційну реформу». Обговорюємо разом із Вікторією Пташник, народним депутатом України і членом Конституційної комісії, яка, власне, і займається напрацюванням змін до Конституції. Пані Вікторія, я вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Сьогодні анонсовано проведення засідання Конституційної комісії, під час якого мають бути враховані правки Венеційської комісії. До речі, стосовно цих правок є два суттєві зауваження щодо вдосконалення процедури призначення, зняття префектів і процедури розпуску місцевих рад. Чи є у вас інформація, наскільки вже на сьогодні ці питання узгоджені? Ну, по-перше, вчора відбулася робоча група з питань децентралізації, яка якраз саме опрацьовувала висновки Венеційської комісії, якраз намагалася привести повну відповідність той текст, який був до цього розроблений і представлений Венеційській комісії, якраз у відповідність до їхніх рекомендацій. І вчора члени Конституційної комісії і члени відповідної робочої групи, вони висловлювалися, як ще зробити формулювання таким чином, щоб покращити і відповідно врахувати ці висновки. І два висновки, які ви зазначили, так само вони обговорювалися, і вони так само вже внесені в проєкт змін до Конституції України. Але вчора, оскільки той текст, який був ще підготовлений на вчорашній день, він потребував такого техніко-юридичного допрацювання, було вирішено, що якраз, незважаючи на засідання сьогоднішньої Конституційної комісії, заплановане на 12 годину. Зараз вже розпочалося засідання робочої групи з питань децентралізації, і якраз на якому відбувається таке доопрацювання тих моментів, які можна ще покращити. Це окремі там термінологія, це окремі зазначення щодо того, там може, наприклад, виникнути таке подвійне трактування щодо виборів, які якраз будуть проводитися на місцях до органів місцевого самоврядування. Чи вони проводяться одночасно по всій території України? Чи може бути виникнути така ситуація, що вибори будуть неодночасні? Тому якраз члени Конституційної комісії висловлювалися щодо того, що повинні обов'язково проводитися одночасні вибори. Ну, тобто такі моменти, які можуть бути по-різному трактовані, вони якраз доопрацьовуються зараз членами робочої групи. До сьогодні і досі обговорюється питання процесу, добровільного процесу об'єднання громад на місцях. Люди бояться самого цього процесу добровільного об'єднання, чи дійсно воно реально буде добровільним, і які переваги, що передбачає це об'єднання. Сьогодні потрібно говорити з селянами, загалом з людьми на місцях, що воно означає, для того, щоб не боялися об'єднуватися. Ви знаєте, я думаю, що, по-перше, потрібно людям пояснювати дійсно, яке значення органів місцевого самоврядування, тому що якраз це реальна влада і реальна можливість впливати на розвиток свого регіону, в якому ти проживаєш. Це потрібно якомога більше, ширше пояснювати, так само, як і пояснювати людям, чому Конституція має таку силу, і чому це найвищий акт, і взагалі, як ним можна користуватися. Тому що, спілкуючись з людьми, ви знаєте, я розумію, що зараз дивлюся, що не всі люди, наприклад, знають, що Конституції, норми Конституції є нормами прямої дії. Це означає, що коли щось суперечить якийсь законодавчий акт, суперечить Конституції, ми не застосовуємо цей законодавчий акт, застосовуємо прямо норму Конституції. Так само, якщо щось не прописано в законодавстві, є норма Конституції, можна її застосовувати. Це потрібно пояснювати. Так само, чому важливі всі питання, які зараз порушуються навколо децентралізації і прописуються в Конституції. Це важливо, тому що це так само будуть нормами прямої дії. І ці добровільні об'єднання, вони так само на рівні Конституції мають бути закріплені, зараз допрацьовуються відповідні положення. Але для мене ніяких загроз таких це не становить. У нас на рівні Конституції ми вже визначаємо три ланки, фактично, що такою ланкою відповідно місцевого самоврядування є первинною ланкою, є територіальна громада, далі там район і далі регіон. Тобто так звана трирівнева система місцевого самоврядування. Так, трирівнева система місцевого самоврядування, це вже є домовленість між членами Конституційної комісії, відповідні положення вже закріплені в проєкті. І відповідно вже положеннями проєкту конституційних змін передбачено, що якраз можливість
відповідно народу впливати на те, як будуть визначатися ці назви. Які нові повноваження на місцях зможуть скористатися громади те ж самі? Районні ради. По-перше, ми закріплюємо, що на рівні, що власне буде належати територіальним громадам. По-перше, ми розуміємо необхідність, якщо раніше це було закріплено, що це рухоме, там нерухоме майно, яке було передано територіальним громадам, то зараз чітко закріплюється, що це, по-перше, земля, відповідно, на якій розміщується територіальна громада. По-друге, це всі природні ресурси і природні багатства, які знов-таки належать до відповідної території. Тобто зробити таким чином, щоб, власне, територіальна громада самостійно розпоряджалася тими природними ресурсами, якими вона володіє. Тому що ми знаємо, що джерелом, такий конституційний принцип, джерелом влади є народ, і треба цей принцип реалізувати, що цей принцип реалізовується через можливість здійснення народом своїх повноважень, там, через органи місцевого самоврядування, тобто самостійне обрання представників, голови територіальної громади, відповідного виконавчого органу. І лише... А хто представлятиме громаду? Староста? Голова. Голова територіальної громади, але лише вводиться посада префекта. Це посада, яка дійсно буде призначатися із зверху, фактично. І ця посада має контролювати, як відбувається система самоврядування на місці. Що, власне, відбувається на місці. І тут не питання впливу, а питання того, щоб якраз контролювати, чи відповідають акти, видані територіальною громадою, Конституції України, чи він не відбувається якось узурпації влади, а більш за все потрібно контролювати, чи не становлять там акти, які видаються, і там дії, які вчиняються, загрозі територіального державного суверенітету і відповідно незалежності України. Тобто контролюючі функції, а власне все, що відбувається на місцях, за це відповідає представник від громади. Так. Тому, власне, вводиться ця посада префекта. До речі, вчора обговорювалося, чи доцільно називати цю особу префектом, чи недоцільно, тому що там деякі члени Конституційної комісії вважають, що краще це був урядник, а не префект. Але, ви знаєте, от ми подивилися навіть практику іноземних держав, і дуже багато, якщо ми так говоримо про те, що Україна йде до Європи, то фактично префект – це абсолютно європейський термін, який вживається там в країнах таких, як в Греція, в Квебеці окремо, там ще в європейських окремих державах. Тобто досить є загально вживаним. На відміну від урядника, який навіть якщо ввести в Гуглі термінологію урядник, вона вживалася в дореволюційній Росії, так зазначався в дореволюційній Росії нижчий поліцейський чин. Тому є такі дискусії, хтось вважає, що нам ближче цей урядник притаманний, хтось вважає, що префект, але мені здається, що це питання термінології і кращого позиціонування нашого в світі, не однозначно не те питання, через що ця реформа має з якимись бар'єрами зіткнутися. Стосовно термінології, які ще нові поняття вводяться? Питання поняття повіти залишається? Повіти зараз та редакція, яка вчора була якраз опрацьовувалася робочою групою з децентралізації, вже повітами не оперує. Я не думаю, що це питання, це поняття з'явиться, тому що дійсно, коли розпочиналася робота в групі по децентралізації, якраз там знов-таки були точилися дискусії щодо термінології, і повіти так само пропонувалося вести, але наразі, це триланкова система, відповідно, територіальна громада, район і регіон. Наступна найвища ланка – регіон, тобто поняття областей не буде? Тобто це фактично такий замінник областей. Область – це може бути все-таки за географічним принципом, але за принципом здійснення місцевого самоврядування ми говоримо про регіон. Тобто він може бути не знов-таки
таки його межі можуть не повністю співпадати, скажімо так, з географічною областю, яка є. Але це буде окремо ще визначено на рівні закону, який Верховна Рада має прийняти. І відповідно, як тільки будуть ці конституційні зміни затверджені, внесені в парламент, я думаю, що почнеться розробка якраз робота над законом, який визначить якраз, що власне розуміється. Ну і саме головне, щоб реформа запрацювала, ця децентралізація, місцеве самоврядування, громади мають бути самодостатніми. І от Венеційська комісія схвально оцінила статтю, що стосується місцевого фінансування. Так, однозначно, це найважливіше питання, тому що, звісно, якщо там надати квазі-повноваження на місця, але фактично не надати можливість територіальній громаді оперувати самостійно на місцях фінансами, ці повноваження дуже важко буде виконувати. Тому, власне, я говорила про те, що дуже важливо зазначити, що є власністю територіальної громади, і це зазначається на рівні Конституції. Важливо, що знов-таки на місцях зможуть бути встановлені місцеві податки і збори, відповідно, там на відповідній території. І, відповідно, вже здійснення повноважень якраз буде підкріплюється можливістю, щоб всі переважна частина грошей, вона якраз залишалася на місцях, від цих там місцевих податків і зборів, які будуть отримані на місцях. Знаєте, є ще побоювання серед селян з приводу того, що от відбудеться об'єднання громад, одна громада буде самодостатньою, а інша не зможе себе прогодувати. Ви знаєте, я думаю, взагалі, що дуже багато залежить від людей, тому що, ви знаєте, коли говорять про те, що держава там має захистити когось, там права захистити, я думаю, що тут потрібно говорити, що будь-яка людина має бути проактивною. І, звісно, держава має створювати такі умови, щоб ця проактивність могла реалізовуватися. Але, якщо говорити про самодостатність чи не самодостатність, я думаю, не виникає у нас такого побоювання. Я думаю, що якраз питання об'єднання між собою територіальні громади зможуть зробити. І якщо там на рівні, на місці люди будуть розуміти, що вони не зможуть самоорганізуватися, я думаю, що це питання якраз можливості об'єднання з сусідньою територіальною громадою, яка зможе бути трошки більше, скажімо так, ніж могла би бути кількісно і відповідно за географічним принципом. Тому я думаю, що все залежить від того, від людей, якраз їм надаються певні повноваження, і мені би дуже хотілося, щоб на тлі цієї революції гідності якраз люди, які хочуть брати участь в розбудові держави і впливати на всі процеси в державі, якраз таку можливість отримали, і отримали не тільки, знаєте, займаючись критиканством, а займаючись відповідно проактивними діями. Якщо робота над процесом децентралізації, що стосується певного напрацювання законодавчих змін, уже виходить на фінішну пряму, то ще залишається два напрямки роботи, що стосується змін до Конституції. Це питання правосуддя і питання прав людини. От ви, зокрема, представляєте робочу групу, яка займається напрацюванням питань, пов'язаних із реформуванням судової системи. Так, я є членом робочої групи з питань правосуддя. На якому етапі робота вашої? У нас досить інтенсивно працює наша робоча група, і ми збираємося кожен тиждень, і це зустрічі по 2, по 3, по 4 години. І наразі ми так само знаходимося на завершальному етапі, хоча ми не обговорювали конкретний текст, ми працюємо якраз з погодженням конкретних інституцій, і у нас на початку самого нашої роботи ми погодили свій план-графік, і фактично ми в цьому плані графіку йдемо, може вибиваємося на одне-два засідання, тому що деякі інститути ми обговорювали більше, ніж планували спочатку. Але наскільки узгоджена робота вашої групи? У нас переважна більшість питань дійсно нам вдалося досягнути консенсусу, тобто це не просто там більшість, це переважна більшість членів робочої групи погодилися, це стосується питань, наприклад, призначення суддів, ми майже одноголосно
домовилися про те, що Верховна Рада має бути прибрана від цих повноважень призначати суддів, тому що це можливість здійснення політичного впливу на суддів, і фактично ви розумієте, що 226 голосів набрати інколи, ну, практика показує, що інколи дуже-дуже важко, і якраз, щоб не мати можливість здійснювати такий політичний вплив, Верховна Рада буде позбавлена цих повноважень. Повноваження залишається за Вищою Радою юстиції? Повноваження будуть передані Вищій Раді юстиції, знов-таки... А що щодо реформування Вищої Ради юстиції, там квотний принцип? Вища Рада юстиції так само, ми керувалися висновками і рекомендаціями Венеційської комісії, яка якраз рекомендувала, щоб переважно більшість в Вищій Раді юстиції переважною більшістю були судді, які обрані якраз суддями. Тобто, ну це ж представницький орган фактично. Тому якраз ми знов-таки досягли тут консенсусу. Крім того, також досягли згоди, що інші члени Вищої Ради юстиції будуть запропоновані з'їздом адвокатів, як і раніше було, з'їздом вищих навчальних закладів. Тобто від науковців будуть представники, від прокурорів і від президента України. І тут потрібно зазначити, що, як на мене, позитивним є те, що генеральний прокурор і міністр юстиції не будуть за посадою входити до Вищої Ради юстиції, як було автоматично. Тому що, ну, на практиці ми знаємо, що дані особи, як правило, створювали кворум, але не завжди брали участь у засіданнях Вищої Ради юстиції. Відповідно, мабуть, що генеральний прокурор не повинен бути в цьому органі. Але від прокурорів так само будуть обрані дві особи, і відповідно орган прокуратури так само будуть в Вищій Раді юстиції представлений. Що стосується спеціалізованих судів? Спеціалізовані судді... Чи потрібно сьогодні переглядати їх кількість? От я хочу сказати, що якраз це ті питання системи судів, які трошки затягнули наш процес, тому що по-різному члени Конституційної комісії ставляться до питання, там, чи судова система має бути чотириланковою або триланковою, чи мають бути в цій системі відповідно вищі спеціалізовані суди, чи взагалі їх потрібно скасовувати. І, ну, відповідно, ви знаєте, що точиться дискусія, чи нам потрібна спеціалізація суддів або суддів, і відповідно, якщо суддів, то як її забезпечити, щоб вона дійсно була спеціалізацією, чи є у нас така кількість суддів, щоб забезпечити відповідні спеціалізації. Але була виокремлена маленька група, якраз, яка повинна досягти консенсусу з цих питань, тому що мені здається, що неправильно виносити на рівень вже засідання Конституційної комісії, де дуже багато кількість членів, і неможливо виносити це вже на рівень змін до Конституції України, те, що не досягне консенсусу. Тому я думаю, що цей консенсус буде досягнутий. Наразі було погоджено, що в Конституції закріпити, що Верховний суд є найвищим органом в судовій системі України. І, відповідно, зараз якраз вирішується питання, чи потрібно нам закріплювати те, що спеціалізовані на рівні Конституції, наявність спеціалізованих судів чи ні. І майже досягнута згода щодо того, що не потрібно в Конституції України зазначати окремо наявність апеляційних судів і судів першої інстанції. Чому? Саме тому, що апеляційні суди, щоб не... зараз їх не обмежувати в можливості здійснювати повноваження не тільки як суди апеляційної інстанції, як суди там першої інстанції, наприклад. Але, ви знаєте, я думаю, що головне те, що дана робоча група фактично, ну, більшість, в переважній більшості питань, вона якраз досягла консенсусу. І після кожного засідання у нас ми формалізуємо нашу роботу протоколами, де якраз зазначаємо, хто, як голосувалося, які питання, для того, щоб коли вже буде написаний відповідний текст, щоб можна було зразу підняти всі ці рішення і подивитися на відповідність, чи відповідає на написаний текст відповідно тим рішенням, які ми приймали. Доволі такий демократичний принцип роботи. Пані Вікторія, і формалізований. Пані Вікторія, а коли, зрештою, коли можна говорити, що
відповідний законопроект буде напрацьований. Це буде три законопроекти по трьом різним напрямкам, чи єдиний варіант внесення змін до Конституції? Ви знаєте, дуже хотілося б, щоб це був єдиний варіант внесення змін до Конституції, тому що, ну, коли ми там нашими депутатськими делегаціями їздили до Ради Європи, спілкувалися з там із представниками Європарламенту так само, нам якраз європейці радили, щоб це був єдиний текст і, ну, бажано, щоб не повертатися декілька разів, там не розглядати декілька текстів, але, чесно кажучи, не можу зараз вам сказати, що це буде єдиний текст, тому що якщо там питання правосуддя потребуватиме ще додаткового узгодження, то, а питання з децентралізації будуть вже готові, мені здається, що не потрібно там зволікати, не треба ставити там якісь часові бар'єри, а треба це запускати, тому що, ви знаєте, реформа місцевого самоврядування є дуже нагальною, і, знов-таки, з іншого боку, і реформа судової системи, вона дуже важливою є. Але якщо говорити про децентралізацію, то хотілося б до проведення місцевих виборів. Однозначно, однозначно. Тому я думаю, що ми можемо досягти згоди, що там окремо підуть питання змін до Конституції в частині децентралізації, окремо, що стосується питань правосуддя. Тому що, знов-таки, не можна групу правосуддя підганяти і через те, що зараз вже напрацьовані зміни робочої групи з децентралізації. Тому що, ну, це має відбутися професійна дискусія, і мені би дуже хотілося, щоб саме на рівні робочої групи був досягнутий консенсус. Щоб потім, знаєте, не втрутився в цей процес якісь політичні домовленості, політичні там, не знаю, консенсуси, якщо це можна так назвати, ну, в лапках, звісно. Тому що Конституція, вона пишеться не під діючого президента, не під діючу Верховну Раду, там, не на декілька років. Це документ, який пишеться на багато-багато років. І дуже хотілося б, щоб от через якісь політичні ігри, політичні ігри не завадили нам прийняти нормальні зміни, які, ну, яких потребує суспільство і яких потребує, власне, там, і судова реформа, реформа місцевого самоврядування. Дякую за розмову. Вікторія Пташник, народний депутат України, була гостею нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.